Жителі міста Буськ на Львівщині взялися самостійно встановлювати історичний палац родини Бадені. Так звану толоку біля маєтку небайдужі влаштовують щотижня. Приходять як дорослі, так і школярі. Як усе відбувається, бачили мої колеги. Із лопатами та граблями місцеві жителі прибирають територію біля історичної пам'ятки – палацу родини Бадені в середмісті Буська. Там жах один, що робиться. Виносили сміття, скло побите, каміння. Все, що хулігани наробили, це все виносили. Давньому маєтку понад два століття Іван Ціхоцький, дослідник історії палацу, показує, чого тут уже немає. Отут донедавна була стара ще австрійська ковка. На жаль, було приміщення не контрольоване, тому шукачі за металом її просто зрізали. Шукачі металу дісталися навіть до стелі однієї з зал палацу. Це ще одна така типова критична точка. Отже, крали проводку мідну звідси, потягнули, відповідно, вся стеля обвалилась. Зруйнована і ліпнина, і все це треба буде реставрувати. Два роки тому зі стіни невідомі вирізали найцінніше в палаці – герб родини Бадені. Місцеві припускають, історичну пам'ятку поцупили колекціонери. Окрім крадіжок, палац частково зруйнували пожежі. Історія маєтку не лише культурна, але й військова, кажуть місцеві знавці. Раніше тут була військова частина та казарми. Згодом маєток передали під охорону Міністерству внутрішніх справ. І тільки два роки тому ним почали опікуватись в міськраді. На ремонт планують виділити майже 1,5 мільйона гривень. Якщо брати будівлю самого палацу без тих приміщень, які є по колоду поміж них, то я думаю, якщо там обов'язково треба буде, в першу чергу там треба буде робити інженерні мережі, то є електропостачання, каналізація, вода, опалення, плюс всередині роботи і зовнішні роботи по фасаду, ну то так вийде 1,035 мільйона, воно менше не вийде. Ну коли бюджет міста в нас є, допустимо, там 17-18 мільйонів в рік, ну ми то не в змозі зробити самі по собі. На 12 мільйонів гривень від Європи, сподіваються місцеві чиновники. Є такий конкурс, проводиться кожного року. Цього року ми готуємо документи. І, власне, чомусь відчуваю, що ми повинні були би виграти цей конкурс, бо на мистецькі пам'ятки не так десь багато учасників конкурсу є. Ще один палац Бадені на Тернопільщині. Тут, щоб відреставрувати будівлю із прилеглим парком, потрібно не менше 100 мільйонів гривень. Таких грошей в обласному бюджеті немає, тож посадовці планують віддати маєток під приватизацію. Наразі готують документи, чи знайдеться спонсор, котрий від новий палац для туристів – невідомо. Ольга Клюєва, Христина Гашенка, Юрій Голубінко. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область.